Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Тепер мешканці цього будинку можуть бути спокійними. Їх підвальні приміщення більше не заливає водою. Після втручання народного контролю комунальники навели тут порядок. Підвальне приміщення на вулиці Грушевського, 158 у Дубні, заливало цілий рік. Пані Надія розповідала, щодня відрами виносила воду. Там вже стіна уся чорна. Я вже той грибок пару раз згрибала з нього. Я вже зверталася, вже скаргу написала і в міську раду написала скаргу. Спочатку капало. Мокро. Це ж несуща стіна. Підвал затоплювали з ресторану, який розташований у цьому будинку. Комунальники свою бездіяльність пояснювали тим, що до закладу їх не пускають. Тим часом у Дубінській міській раді команду народного контролю запевнили, що проблему вирішать негайно. І таки дотримали слова. Діряві труби замінили. Пані Надія зітхнула з полегшенням. Тазики і відра з водою згадує, як страшний сон. Скажіть. Оця стіна вже суха. Отут все лялося, лялося повністю. От що тут поміняли труби, вже не ставлю ні відер, ні тазиків, не виношу кожен день по пару відер води. Пані. Після вашого приїзду все зробили. ЖЕК все зробив, поміняв каналізацію у другому під'їзді. І зараз, благодаря вам, народному контролю, все добре, все сухо. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на 5-му телеканалі.